Юрій Любарський, суддя міжнародної категорії А і Б, голова суддівської колегії Миколаївської області. Доброго ранку вам. Доброго. Вітаю вас в нашій студії. От чи завжди вам доводиться так рано прокидатися? Ви знаєте, не пам'ятаю, коли останній раз так рано я вставав. Спасибо вам. Далі зрозуміти, що таке утро. Сьогодні будемо говорити з вами про такий вид спорту, як бокс. І зазвичай в бокс йдуть як діти, так і дорослі. Взагалі, з якого віку краще розпочинати? Ви знаєте, стандартно діти в бокс йшли раніше з 11-12 років. Зараз тобто це не 6, не 7, так? 6-7, ні. На бокс вас не візьмуть. Мы говорим о специализированной детско-юношеской спортивной школе, которая находится у нас в городе Николаеве. Вот. Возможно, тренеры возьмут вас в 9-10, но не ранее лет. В 9-10 лет у детей будут игровые тренировки, там не будет как такового бокса, не будет ударов по голове. Общефизические игровые тренировки, чтобы привлечь ребенка чуть позже. З чим це пов'язано? Це якісь особливості саме боксу, тренування? Чи, можливо, діткам не можна в такому віці просто от? Опять же, от в 9-10 років, звісно ж, нельзя, щоб їх били там по лицу, по голові, що присуще боксу нашому виду спорту. Но ніхто із тренерів, а у нас дуже хороший тренерський колектив в місті Миколаєві, ніхто із тренерів не дозволить цьому бути і сохранить маленького ще будущого спортсмена для себе ж, може бути, для його ж успіхів, зберегти його здоров'я. В чому особливість цього виду спорту? От я знаю, багато батьків бояться віддавати дітей, тому що це зламана носова перегородка і так далі. Ви совершенно праві, Єлена. Дійсно, в цьому виді спорту перше, що страждає, це нос. Все-таки, але ви знаєте, по травматичності существує дуже багато рейтингів. По травматичності, як не удивительно, бокс не стоїть на першому місці. Такие виды спорта, как даже футбол тот же или гимнастика спортивная, они более травмоопасны, чем просто страдают другие органы. Зрозуміло. А до якого віку можна піти займатися боксом? Все возрасты. З нуля. Все возрасты покорны. Сейчас стало новое модное движение, оно называется бокс белых воротничков. То есть даже те люди, которые ранее в детстве там, или в юношестве не занимались боксом, а уже достигли зрелого возраста, могут сейчас пойти и заниматься этим видом спорта. У нас много клубов в городе Николаеве. Сегодня мы больше звертаем увагу все ж таки на дитячий бокс. И цікаво, кому из детей бажано або не бажано займатися боксом. Особливо це відноситься до харизми. Так? Є діти, які дуже активні і, можливо, їм би і не бажано боксом займатися, тому що так же ж можна здачі давати в школі лише однією рукою ударив, так і вже людина впала, дитина. Знаєте, на моїй практиці були ребята, які, і, кстати, дівчатки, зараз же ж дуже сильно розвивається женський бокс, були ребята, які займалися довгий час боксом і успішно, і паралельно займалися на фортепіано в музикальній школі. Тому не можна, ну, трудно зарані сказати, хто із какой ребенок, скажем, останется в секции. И тренер не может так сказать, и даже, может быть, это удивительно, вдруг ребенок стал заниматься боксом для своих родителей. Поэтому заранее. Вот, незабаром відбудеться відкритий чемпіонат боксу в місті Миколаєва. Взагалі, чи часто відбуваються такі чемпіонати і яка мета їхня? Это чемпионаты відбуваються періодично в місті Миколаєві. Вот сейчас это среди юношей. Цель отбора на чемпионат України, который пройдет буквально вот в течение месяца. Победители поедут на чемпионат України. Тобто така перспектива, так, заохочення. Ну, здесь отбор, город Николаев отбирает лучших спортсменов в весовых категориях, и эти лучшие поедут на чемпионат Украины, будут бороться за звание чемпиона Украины уже. Угу. Є ще такий нюанс, взагалі, от, я зачепила за харизму, а ви мені розповіли більше про самих дітей, які діти залишаються в серці. А все ж таки, якщо дитина занадто активно себе проявляє, чи бажано її, чи можна її віддавати на такий вид спорту? Чи вчать на боксі навпаки стримуватись? Конечно же, психология бокса – это, во-первых, ребенок, который пришел уже в секцию бокса, он уже владеет как бы единоборством, он уже становится более серьезным. Сам по себе психология такая. Он уже в классе менее задирист, что на удивление, а спокойный или, может быть, немножечко трусливый накануне, то он уже в классе, его уже больше уважает. Поэтому я все-таки зову вот секцию бокса, любую, которую захотите,
она выровняет характер вашего спортсмена, вашего ребенка. І, мабуть, бокси ж завжди двоє, тобто і ти навчишся одночасно як перемагати, так і програвати, так? Тут, хто більше вначале проігрує, тут становиться більш професіональним, зачастую спортсменом, більш умілим, що ли, по програшам швидше ростуть. Що ви порадили батькам і дітям, батькам тих дітей, які будуть брати участь у цих чемпіонатах? Бо я розумію, що татусі навпаки своїх синів, своїх дочок навіть виштовхуєте. Давайте, йдіть, займайтеся, а матусі, мабуть, там сидять і чекають, боже, як це, що це у нас синяком прийде? Да. Ви знаєте, я би хотів би просто родителям порекомендувати не заставляти дітей займатися іменно ли боксом, или там футболом, чим угодно. Пусть ребенок походит и на футбол, и, возможно, на танцы, и на тот же бокс, и найдет себя где-то в чем-то, лишь бы он ходил в какую-то спортивную секцию. Дякую вам, что до нас завітали, за корисні поради. Я сподіваюсь, наші глядачі обов'язково прислухаються і спробують свою дитину різносторонньо так розвивати, щоб дитина спробувала і один вид спорту, і інший, третій. І, можливо, на боксі вона зупиниться і приїде так само на відкритий чемпіонат міста Миколаєва з бокса, так? Було б приємно.